Аудіокниги українською від студії Калідор Дякую вам, друзі, за підтримку цього Ютуб проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше Фредерик Браун. 10% Страх абсолютно паралізував мене. Завтра останній день мого життя. Завтра, у кімнаті за вузенькими зеленими дверцятами, я дізнаюся, який на смак це Але не це мене лякає. Померти я готовий, тільки все почалося із зустрічі з Роско. Хоча перед цим я сам став розко. Зараз спробую пояснити. Тоді я був молодий, доволі гарний, в міру розумний і непогано вихований. Мене звали Біллом Віллером. Уже п'ять років я намагався стати актором кіно або принаймні телебачення, але поки що не потрапив навіть до рекламного ролика, не кажучи вже про якісь ролі. Аби не здохнути від голоду, я крутився, як білка у колесі щовечора, із шостої до другої у одній наливайці, у льосі на Санта-Моніці. У цій роботі був свій плюс. Весь день лишався вільним для здійснення моєї мрії. Я їздив автобусом до Голівуду і оббивав пороги агентів та студій. Якраз. Того вечора, коли фортуна повернулася до мене профілем, я вирішив не ходити на роботу. І у Голівуд я не їздив уже вісім днів. Я дозволив собі відпочивати, засмагати на пляжі і розмірковувати про власне майбутнє. Мене всерйоз цікавило питання, який тип занять може бодай якоюсь мірою задовільнити мої високі духовні потреби. Досі я вважав, що або акторство, або ж ніщо. Відмовившись від надій стати актором, я змушений був провести ревізію власних уявлень. Та от фортуна підморгнула мені о шостій годині вечора, якраз у той момент, коли я вже мав би бути у своєму льосі, бо день був невихідний». Це сталося у Санта Моніці на бульварі Олімпік неподалік від 4-ї Стріт. Я знайшов гаманець. Готівкою там було 35 доларів, плюс кредитна картка Union Club, картка International Club, карт Бланш і ще декілька. Довелося зайти до найближчого бару, присісти і перехилити склянку. Аби обміркувати те, що відбулося. Я принципово проти шахрайства, але, зваживши всі свої обставини, вирішив, що така знахідка та ще й у наймерзеннішу пору життя має означати крутий поворот на краще. Зрозуміло, користуватися чужими кредитними картками не тільки грішно, але й ризиковано, однак. У перший вечір чи навіть ніч спробувати можна. Мені вистачить на гарну вечерю на скромну випивку, в готель середньої руки і на дівчину за викликом. Але з дівчатами не розплачуються кредитними картками, Отже, потрібно мати готівку. Тож ймовірно, щоб дійти до стадії виклику дівчини, мені знадобиться не один захід. Навіть за мінімального везіння до кінця вечора у мене може виявитися пристойна сума. Востаннє я скористаюся кредиткою, аби отримати місце у літаку, який віднесе мене якнайдалі від цієї безнадійної діри. Я почну нове життя на новому місці, буду працювати, але не буду більше грати. І з цими дурницями все. Ну... Хіба що в аматорських виставах, для душі. Час був дорогим. Я ретельно продумував всі деталі. Почав я із того, що попросив бармена викликати мені таксі. Удома я потренувався десь з півгодинки і навчився доволі стерпно імітувати підпис на кредитних картках. Я ж мав розписуватися, не дивлячись на зразок. Я знову викликав таксі і, поки чекав на нього, зібрав деякі дрібнички. Коли машина прийшла, я був уже цілком готовий і попросив відвести мене в бюро прокату автомобілів. Я розмріявся про кадилак, але був злегка розчарований, коли мені запропонували тільки крайслер. По суті, це було не так уже й важливо і на мене, і на мою машину. Звернуть увагу тільки службовці на стоянках. У бюро прокату я сказав те, що мав намір говорити усім впродовж цього вечора. Я, мовляв, тимчасово не при грошах і буду дуже вдячний, і підпишу відповідний рахунок зі своєю кредитною карткою. Так, звісно, інші документи у мене є. Ось водійська ліцензія. Ім'я на ній те ж саме, що і в картках. Вони перевірили ім'я за списком і видали мені 50 доларів. Так почалася моя злочинна кар'єра. Оскільки я вже зголоднів, то поїхав у напрямку Голівуду до Білшера, залишив машину на стоянці і переступив поріг ресторану. Усі столики у залі були зайняті. Метро Дотель запитав, чи не можу я почекати хвилин 15-20. Я відповів, що мене це цілком влаштовує, а коли столик звільниться, він знайде мене на барі. Саме туди я і попрямував. У барі був один єдиний вільний стілець. Я сів і опинився поруч із якимось типом, який, мабуть, теж був один. Іще за столиком сиділи чоловік і жінка, але ті не зводили один із одного очей і шепотілися, не звертаючи ні на кого уваги. Незнайомець був невисокий і вдягнений вельми гарно. Його густе, але дивно світле волосся було ретильно вкладене, а сиві вуса підстрижені. Однак. Складалося враження, що він, незважаючи на севину, доволі молодий. Це враження створював здоровий рум'янець і ніжна, гладенька шкіра обличчя. Мабуть, він теж нещодавно зайшов до бару, келиха перед ним не було. Так сталося, що нас звів бармен. Це сталося ненавмисно. Ми сиділи поруч, і бармен прийняв наші замовлення. А коли подав випивку, поцікавився виписати один чек чи два. Я уже розкрив рота, але мій мініатюрний сусід повернувся до мене і запитав, чи не зроблю я йому честь випити з ним за його рахунок. Мені лишилося тільки подякувати йому і прийняти запрошення. Взаємно, побажавши один одному здоров'я. Ми почали розмову. Пам'ятається, ми не обтяжували себе умовностями знайомства, а відразу накинулися на головну тему літнього лос анджелівського вечора шанси доджерів у чемпіонаті. Хех. Колишня моя акторська професія вимагала знання різних акцентів, і я багато над цим попрацював. Вимова мого нового знайомого була незвичайною. Його оксфордська англійська із невеличкими вкрапленнями Ліванського розквітла до того ж суто голівудськими блискітками. При цьому він раз у раз вживав простацькі звороти. Я навіть не ризикую передати тут його мову. У мене все одно нічого не вийде. Він мені відразу ж дуже сподобався, і, схоже, я теж здався йому симпатичним. Майже відразу ж ми почали кликати один одного на ім'я. Він назвався Роско, а я сказав, що мене звати Джеррі, пам'ятаючи, що у кредитній карці було ім'я Джей Ер Бергер. Мені спало на думку запросити його розділити стіл зі мною. Якщо він іще не обідав. Я прикинув, що коли все піде так, як досі, то два обіди обійдуться мені не набагато дорожче, як один. Тим часом бейсбольна тема у нашій розмові доволі швидко вичерпалася, бо ми не належали до знавців чи навіть до любителів. Розмова якось сама собою перекинулася на кіно. Виявилося, що мій співрозмовник мав. Деякий стосунок до цієї галузі. Особливої активності, за його словами, він не виявляв, але мав капіталовкладення у багатьох незалежних кінофірмах і у декількох телевізійних програмах. Впродовж останніх трьох років він виробляв і продавав фільми від Лондона до Лос-Анджелеса. Раптом він поцікавився, чи я не актор. Йому, мовляв, здалося, що у мене манера і стиль поведінки як у актора. Не можу пояснити, як це вийшло, але несподівано для себе я виклав йому всю гірку історію краху власних надій. Я про себе із подивом зазначив, що знову, переживаючи її, не відчував образи на долю, а навпаки. Я навіть хизувався своїми невдачами. І ще більш дивним було те, що тепер я сам побачив усю сміховинність моїх спроб. Тут до мене підійшов офіціант і запитав, чи не я очікую столика. Я зрадів і попросив розко прийняти моє запрошення і розділити зі мною обід. Він рушив за мною. Під час обіду. Я дотягував поступово свою історію. Я судомно міркував, який кінець для неї приробити, аби моє нинішнє благополуччя не здалося нелогічним. Довелося задовільнитися банальною розв'язкою. Я просто винайшов дядечка, який залишив мені мізерну спадщину. Я додав, що отримав гарний урок, який вже ніколи не забуду, і свій капітал – Уже точно не кинув бездонну бочку, яку намагався наповнити впродовж п'яти років. Тепер, резюмував я, я повернуся додому і пошукаю собі якесь вартісне заняття. З'явився офіціант, залишив рахунок і повернувся, аби йти. Я гукнув його, поклав на тарілку гарні чайові і карту. Я боявся, що Роско наполягатиме, аби оплатити рахунок або хоча б розділити його. Мені потрібно було отримати готівкою хоча б за однією із карток. Я поцікавився у Роско більше для того, аби підтримати розмову, аніж для довідки, чи зможу я отримати гроші у дербі, оскільки у мене з собою мало готівки. Ну, «А для чого користуватися послугами дербі? здивувався він. Я цілком при грошах. П'ятсот доларів вас влаштує, друже. Я щосили намагався, аби моє обличчя не випромінювалося й ворадощів. Як можна спокійнішим тоном я сказав, що цього цілком достатньо, якщо бути повністю відвертим і Я не сподівався отримати більше ста доларів. Ресторан, звісно, міг заради клієнта піти на порушення, але замахуватися широко не ризикне. Я попросив в офіціанта чисту чекову книжку. Я старанно виписав назву банка, завчену іще у себе вдома, і відірвав чек на предявника. Розко тим часом. Витяг із кишені золотий затискач. ці банкноти у ньому були по сто доларів, і було їх там, схоже, не менше декількох десятків. Він відстебнув п'ять штук, простягнув мені. Я подав йому чек. Він глянув на нього, і брови його від подиву поповзли на лоба. Джеррі, любий. вигукнув він. У мене й без того був намір запросити вас до себе, аби дещо запропонувати. А тепер я іще більше вами зацікавився. Уявіть, ми з вами тиски, якщо ви тільки не знайшли мій гаманець, який я загубив сьогодні ввечері у Санта Моніці. Так, тепер вже я із Божою помічю розумію. Це не могло бути простим збігом у такому величезному місці, як Лос Анджелес. А тоді, тоді, що я міг подумати? Я навіть не міг стверджувати, що він стежив за мною. Адже коли я прийшов у Дербі, він був уже там. Я подумав тієї миті, а чи не рвонути мені до дверей? Справжнього мого імені тут ніхто не знає. Якщо я вирвуся звідси, втекти мені вдасться легко. Але ця божевільна думка негайно зникла. Щойно я побіжу, він гукне, ловіть злодія, і цілий взвод офіціантів кинеться на мене і і все. Тим часом він абсолютно спокійно продовжував. Це Джошуа Роско. Не треба робити дурниць. Краще вислухайте мою пропозицію. Згодні. Він рішуче підвівся. Я розгублено кивнув, покірно встав, гадаючи про себе, що ж це за пропозиція. На гея він, начебто, не схожий, але навіть якщо це так, я вирішив, що буду захищатися. Отож. Я рушив за ним. Щойно ми вийшли на вулицю, як біля входу у ресторан різко загальмувала поліцейська машина. Мене кинуло в холодний піт. Я насилу зміг опанувати себе, побачивши, що вони не за мною. Розко простягнув швейцару долар, вийнявши його із кишені, де безладно лежали дрібні гроші. Його ж золотий затискач скріплював дещо в більші купюри. Він волів викликати таксі. Я хотів було сказати, що неподалік стоїть моя автівка, але вчасно стримався, зрозумівши, що мені вона може іще знадобитися. Поки ми їхали, він мовчав. Я спробував зробити підрахунок. Взагалі то. Я міг повернути йому майже все. У мене ж був свій стартовий капітал у 25 доларів. Ресторанний рахунок плюс чайові забрали 12 баксів. Якщо я негайно відведу Крайслер, то за мною буде тільки 30 кілометрів за дві, ну може, за три години. Я не витратив тих 50 доларів, які отримав за кредитною карткою. Їх теж можна повернути Роско, якби він тільки погодився на такий варіант, що я запропоную. Тим часом таксі зупинилося біля вельми пристойного будинку. Біля тротуару навпроти знову стояла поліцейська машина. Господи, та що ж це за мана? Я вийшов із таксі. Ну що ж, вислухаю його. І спробую запропонувати йому свій варіант якщо не вийде, доведеться вдатися до сили. На ліпті ми піднялися на четвертий поверх. відчинив двері в акуратну, але явно холостяцьку квартиру. Пізніше я дізнався, що у ній шість кімнат. Прислуга приходить за викликом. Він жестом запросив мене сісти на диван. А сам попрямував до невеличкого бару у кутку кімнати. Коньяк? не обертаючись, запитав він. Я ковтнув клубок у горлі і наважився запропонувати йому відшкодування. Він спокійно розлив коньяк, підійшов і простягнув мені один із келихів. Досить уже викручуватися, Джері. Однак я хотів би знати, це ваше справжнє ім'я. Чи ви випадково вибрали його за першим ініціалом на кредитних картках? Мене звати Білі, Вільям Трент. Я зовсім не збирався розкривати своє справжнє прізвище, не переконавшись, що нічим не ризикую, а ось сім'я я назвав справжнє. Мені полегшало, коли я побачив, що він опускається в крісло навпроти, а не сідає на диван поруч зі мною. Ні, біллі вам не підходить. Надто банально, ніби міркував він. Як вам таке? Брік, га? До вашої рудої шевелюри буде більше пасувати це ім'я. Скажімо, брік Бреннон, нормально? Брік англійською цегла. Мені було абсолютно паралельно. Головним чином, мені подобалося те, що він не викликав копів. І не почав до мене чіплятися, а обзивати мене міг, скільки його душі завгодно. Ну що ж, за ваше здоров'я, Бріку, тепер повернімося до вашої історії, Чи є у ній бодай частка правди. Та все правда, зірвався я. Тільки замість дядечкової спадщини підставте знайдений гаманець, усе інше як на духу. Він поставив склянку, перетнув кімнату і взяв із невеликого письмового столу якісь аркуші. Це був сценарій. Він вибрав епізод, показав мені, звідки читати. Прочитайте із цієї п'єси сторінки півтори. Роль Філіпа, Це лісоруб. грубий канадський акцент. Дружину свою він дуже любить, але у даний час розлютився на неї. Тут сцена сварки. Прочитайте спершу про себе, а потім вголос. Репліки дружини читати не треба. Я прочитав про себе, потім зобразив цього Філіпа. Розковалів мені перегорнути декілька сторінок до цікавої сцени і зачитати репліки іншого персонажа. Потім була іще одна роль. Щоразу. Він давав деякі пояснення до характеру персонажа про манеру говорити, про ставлення до інших учасників сцени. Проекзаменувавши мене таким чином декілька разів, він дозволив відкласти сценарій і випити із келиха. Сам він не поспішаючи смакував свій коньяк весь цей час. Ну, гаразд, вимовив він нарешті. Схоже ви дійсно, актор. Мабуть, вам просто нещастило. Хочете, я впродовж двох років зроблю із вас зірку, але ви повинні повністю довіритися мені? А що із мене? Я очманів. Я вже почав серйозно побоюватися, чи не божевільний він. Із вас? Десять відсотків. Але десять відсотків з усієї суми? І готівкою. Як ви здогадалися, я не професійний агент. Якщо вам знадобляться послуги такого агента, то йому теж треба буде платити 10%, аби він опікувався вашими справами. Специфіка ж моєї діяльності у тому, що я завжди лишаюся у тіні. Ну, мені це підходить, сказав я, але все впирається. В імпресаріо у мене ніколи не було. Цим займуся я. У вас буде відповідний імпресаріо. Йому теж будете платити 10% із 90% загальної суми ваших доходів, тому що він не повинен знати. І ніхто не повинен знати про угоду між нами. Ви будете зменшувати декларацію доходів на його десять відсотків, а на мої ні. Тому що їх будете передавати мені особисто в руки. Ну і що? Домовилися? Згоден, наважився я. У цьому я був абсолютно щирий. У відчайдушні хвилини у мене були ідеї підкупити імпресаріо. Я готовий був віддати йому 20, а то й 50 відсотків, аби він вивів мене у люди. Я навіть відкрито пропонував це у тих випадках, коли мені вдавалося прорватися до контор. Але мене без жалю викидали за двері. Про що іще ми домовимося? Мабуть, тільки про одне. Ми не укладаємо жодної письмової угоди, тому. Ви присягнете мені, що не кинете мене, коли я допоможу вам стати зіркою. Ось що конкретно я пропоную. Впродовж першого року ми можемо анулювати наш договір. Якщо ж за цей перший рік ваш дохід сягне або перевищить 25 тисяч доларів, наш договір стає остаточним і непорушним. То що, домовилися? Так. Хоч би як я старався на акторській ниві, поки що ці зусилля не принесли мені навіть сотні доларів. Двадцять п'ять тисяч баксів це була мрія. Навіть якщо він збожеволів, я нічим не ризикував. Ще я розумів, що сьогодні він не збирається відправляти мене до в'язниці. Я здригнувся і повернувся з небес на землю. У моїй кишені все ще лежав його гаманець. Я вийняв його. Ну, якщо ми вже партнери, то я хотів би відшкодувати те, що. Ах, так! зітхнув він. Деталі мене завжди пригнічують. Давайте покінчимо із ними якомога швидше. Розкажіть мені, що ви зробили відтоді, як знайшли гаманець. Я дав йому повний звіт. Про всі історичні події того вечора і поклав гаманець перед ним на стіл. Росков взяв його, вийняв звідти гроші і запхав гаманець до кишені. Отже, сказав він, що ми маємо? Ось ці 535 доларів належать мені. Я даю вам їх, як позику. Зараз. Ви відвезете свій Крайслер і повернете їм 50 доларів готівкою. Рахунок, підписаний вами моїм ім'ям у ресторані. Давайте забудемо, вважатимемо, що я пригостив вас обідом. Отже, на роботу ваш льох більше не йдіть. Можете зняти в Голівуді студію із квартирою. Просто сьогодні ввечері займіться. Так далі. Що у вас із гардеробом, костюм на вас доволі пристойний, однак, якщо це найкраще, що ви маєте, то негайно завтра ж придбайте новий. Ну і все. Стоп. До речі, купіть також чорну шкіряну мотоциклетну куртку і джинси, якщо їх у вас немає. Куртку? здивувався я. Для чого? Не перебивайте. І слухайте, що я вам кажу. Так, зачекайте. Він вийняв свій затискач із банкнотами, відрахував вісім сотень і простягнув мені. Будете винні мені на вісімсот доларів більше. Вам необхідно придбати автівку. Їздити доведеться багатенько. То в Юніверсал, то в Колвер. Голівуд, звісно ж, центр кіностудії. Але не все зосереджено в ньому. Вживану автівку можна придбати за 500 баксів. За декілька місяців придбаєте нову, а стару продасте. Так, що іще? Хм, скажіть, Біл Трент, це ваше справжнє ім'я? Ні, похитав головою я. Справжнє Біл Біллер. Забудьмо, як і домовилися, ви тепер Брік Бреннон. Поки що все. Завтра ви зателефонуєте мені близько полудня. Обов'язково це вже робота. Номер мого телефону є у довіднику, а хе -хе, моє ім'я, я гадаю, ви вже не скоро забудете. Тут він дозволив собі злегка посміхнутися. Увесь той вечір я був зайнятим. Щоправда, не тим, що задумував на самому його початку. До Дербі я доїхав на таксі, взяв зі стоянки свій Крайслер і поїхав на ньому у Санта-Моніку. Там мої пояснення нікого не цікавили. Взявши назад 50 доларів, які давали мені в борг, службовець порвав підписаний мною чек. Я попросив його взяти на зберігання мої валізи. І пішки вирушив купувати машину. Ходив я недовго. На одній із стоянок було виставлено на продаж цілком пристойний рамблер. За нього просили 500. Я випробував його, об'їхавши навколо кварталу, поторгувався і за 450 доларів готівкою придбав. Потім я забрав валізи і рвонув до Голівуду. Я приїхав туди іще доволі рано, аби зайнятися пошуками квартири. Мені вдалося і це. Я чудово влаштувався житло, місце для стоянки рамблера, душ і послуги телефоністки все це обійшлося мені у 150 баксів на місяць. Час тягнувся страшенно повільно. Вечір все ніяк не завершувався. Я завершив усі свої справи задовго до тієї години, коли, за моїм початковим планом, черга мала дійти до дівчини, але я був виснаженим. Сил вистачило тільки на те, аби розпакувати валізи. Після цього я впав у ліжко. Спершу через надто велике збудження я не міг заснути. У знемозі лежав із відкритими очима. Але поступово почало приходити заспокоєння, а за ним і сон охопив мене. Наступного ранку я згадав усі поради свого покровителя і насамперед поїхав на Голівудський бульвар, аби купити шикарний костюм, відповідну білизну і ще деякі дрібниці. Придбав я і шкіряну куртку, яка здавалася мені абсолютно зайвою. Джинси купувати не став, вирішив обійтися своїми старими. Я повернувся додому, зробив гімнастику, прийняв душ, поснідав у ресторанчику навпроти, і тут прийшов час телефонувати Роско. Ну, що ж, цього ранку ви непогано виявили себе. Так тримати, юначе, сказав він. А тепер до справи. Ви знаєте агента на ім'я. Рей Рамспей. О так. Я його знав. Він був для мене недосяжним. Це був найбільший постачальник акторського м'яса на студії. Він займався тільки з тими клієнтами, яких сам ретельно відібрав і перевірив. Я навіть і близько не наважувався до нього підійти. Чудово! У вас з ним зустріч о 14 годині. Не спізнюйтеся. А... Так, звісно, вам зателефонувати щодо результатів, так? Я і так усе дізнаюся. Брік улюбий. Тепер ви телефонуватимете тільки тоді, коли отримаєте гроші за свою роботу. Після цього одразу телефонуйте мені. Ми домовимося, де зустрітися у мене чи в іншому місці, і ви відрахуєте мої відсотки готівкою. Я дуже постарався не запізнитися до Рамспея. В призначений час я був у його бюро. Мені навіть не довелося чекати. Секретарка негайно провела мене до шефа. Рамспей без будь-яких передмов розпочав. Мені рекомендував вас, Роско, і я йому довіряю. Якщо він сказав, що ви підходите, отже підходите. Ось цей контракт ви повинні підписати. Контракт стандартний, але все ж таки рекомендую його прочитати, перш ніж підписувати. У приймальні у моєї секретарки ви зможете спокійно все переглянути, а мені поки що потрібно зателефонувати. Я кинув погляд на папір. Контракт було надруковано друкарським способом. Я був готовий підписати його навіть не читаючи. Але бачив, що Рамспей явно випроваджує мене, аби поговорити телефоном без свідка, тому я вийшов із контрактом у приймальню. Я сів і став уважно його читати. Потім підписав. Секретарка, яка не зводила із мене очей, зателефонувала Рамспею і повідомила мені, що він чекає. Так, я тут дещо для вас знайшов. Повернувся він до мене. Роль поки що невелика, але всі артисти, поки їх ніхто не знає, починають саме із таких. Цього разу у вас буде тільки загальний план зйомка відбуватиметься в ріно. Цю роль мав виконувати один хлопець, але сьогодні вранці із ним стався нещасний випадок. Я подзвонив, і вони будуть чекати на вас. Постарайтеся з'явитися якнайшвидше. Ви зможете бути там о третій. У мене відняло мову. Тому я відповів кивком. Чудово! Там запитаєте теда Кроутера, аби заощадити час, можете відразу вдягтися для ролі. Зараз поясню. Ви граєте дрібну шпану одного із банальних хуліганів, який наслідує Брандо у дикій витівці. Джинси і шкіряна куртка у вас є? Я затнувся, проте, не маючи змоги нічого сказати, знову кивнув. Тоді пречудово. Їдьте швидше додому, перевдягайтеся і рушайте туди, друже. Мені здається, ми з вами на вірному шляху. Ось так я й отримав свою першу роль. Наступними днями я був надто зайнятий, аби серйозно задуматися над питанням, яким же чином Роско міг заздалегідь знати, що для успішного старту моєї акторської кар'єри знадобиться шкіряна куртка. Коли він порадив мені її купити, нещасний випадок із тим хлопцем ще не відбувся. Потім, поміркувавши, я зрозумів, чому він так вчинив. Тільки... Один раз проглянула його хитра італійська сутність, як він, бувало, висловлювався. Це був той момент, коли він із першого разу і начебто без проблем прилаштував мене до імпресаріо Великих Зірок, що й саме по собі було дивом. Надалі я контактував тільки із Рамспеєм. До речі, ми з ним чудово ладнали. А того першого разу Роско просто хотів справити враження. Але особливо я не замислювався. Зайвого часу не було ні для роздумів, ні тим більше для побоювань. Робота негайно повністю захопила мене. Спершу я грав маленькі ролі, іноді лише в епізодах. І щоразу разу такі, аби я міг викластися, але не надірватися. До кінця року я влаштувався, вірніш, мене прилаштували на цілком серйозні другі ролі. Заробляв я уже доволі пристойно, але без сумніву міг заробляти ще більше. Мудрість Рамспея, як імпресаріо, полягала у тому, що він часом відмовлявся за мене від ролей. Які краще оплачували і змушував грати ті, які дешевше. Він дбав про те, аби я не перетворився на певний типаж, аби мене не ототожнювали тільки з одним амплуа. Він сміливо відмовлявся у таких випадках, нехай навіть пропонована роль була однією із центральних у скетчі або навіть у серіалі. Відмовлявся. Якщо я не міг показати у ній нічого нового. Проте мій загальний дохід перевалив за 50 тисяч доларів. Це вдвічі перевищувало суму моєї угоди із Роско, і тому вона ставала непорушною. Такою вона, власне, і стала. Я сплачував все до копійки за двома контрактами двічі по 10 відсотків. Один раз із вирахуванням податків, інший готівкою із чистого прибутку. Після цього у мене лишалося трохи більше 500 доларів на тиждень, плюс ягуар, шафи, набиті першокласним мотлохом і розкішна чудова квартира. На другий рік нашої угоди мій дохід подвоївся. Я маю на увазі подвоєння чистого доходу. Він перевищував тепер тисячу баксів на тиждень. Загальний же мій дохід був значно вищим, але я потрапляв тепер до категорії тих, кого оподатковували вищим відсотком. Тепер я мав добре становище на других ролях, знімався у найбільших із них. Ім'я моє стало доволі відомим. Коли я погоджувався грати у телевізійних серіалах, у титрах мене називали Дарстелером. У виставах же я все частіш і частіше почав опинятися у положенні зірки. Однак саме того року дещо нагадало мені про здібності Роско до хм, передбачення. Більш відповідного слова не добереш. Я зіткнувся з несподіваною гранню його характера, і у наших стосунках з'явилося дещо нове. Хоча він на це особливо не зважав. Отож, тепер я розповім про те, що передувало подальшим знаковим подіям. Мені якось довелося провести тиждень у Лас Вегасі, вживаючись у роль. Я ніколи не помічав за собою особливої схильності до гри, але одного вечора від нудьги зазирнув до казино. Я взяв на тисячу баксів фішок і, роблячи ставки по сто доларів, отримав гарну серію. Дуже скоро я поставив на максимум 500 доларів. Мені пощастило. Буквально через хвилину переді мною лежало 20 тисяч баксів. Ну, а потім природно, що удача від мене відвернулася. Я зупинився тільки коли у мене лишилося 11 тисяч, тобто 10 тисяч чистого доходу. Повернувшись з Лас Вегаса, я зустрівся із Роско, аби розрахуватися із ним і віддати його звичні 10 Він порахував. Що залишалося за мною від часу нашої останньої зустрічі, а тоді зажадав іще тисячу десять відсотків від суми виграної у казино. Я віддав їх негайно. У мене й думки не було приховувати свої доходи. Я просто не подумав, що це загальний дохід. Мені не здалося дивним тоді, що він дізнався про виграш. У казино зі мною було багато акторів. Тоді я цій події не надав значення. Замислився про це я пізніше. Зі своєю знімальною групою приблизно за тиждень я знову опинився у Лос-Вегасі. Мені знову захотілося пограти. Чому б і ні? Гроші я мав. Цього разу мені не щастило від самого початку. Загалом я програв чотири тисячі. Я шукав щастя у різних казино. Програвши в одному, я відразу ж ішов в інше. Таким чином, я побував десь у десяти закладах. Зі мною не було нікого, і про мій програш ніхто не знав. Після приїзду я, як зазвичай, виклав розко рівно десять відсотків. На мій подив. Він відразу ж повернув 400 доларів. Я зрозумів, якщо він отримує відсоток із мого виграшу, то має і ділити зі мною програші, але як він дізнався. Отож, я переконався, він бере 10 відсотків із усього, але найприголомшливіше було у мене ще попереду. Я одружився і. Так, воно сталося так, що я хотів би дещо пояснити. Третій рік моєї артистичної кар'єри розпочався моїм першим ангажементом як зірки у значному фільмі. Це 5 тисяч баксів на тиждень. У фільмі було дві головні ролі. Моєю партнеркою виявилася молода чудова красуня, починаюча зірка на ім'я Лорна Говард. Перед початком зйомок продюсер звів нас у своєму кабінеті, аби уточнити деякі деталі. Раптом у нього промайнула ідея. Послухайте на мене. Звичайно, це тільки пропозиція, сказав він. Ви обоє молоді й вільні. А що, коли ви одружитеся? Це стане чудовою рекламою. Фільму буде гарантовано успіх, та й ваша кар'єра. Зрештою, можна вважати це шлюбом за розрахунком. Ну, Но... він добре вдавав байдужість. Повернувшись до Лорни, я питально звів брову. Ну, Но... а як ви люба ставитеся до шлюбу за розрахунком? Усе залежить від того, що вважати шлюбом за розрахунком, посміхнулася мені вона. Ось так і вирішилося питання про наше весілля. Вже тепер, згадуючи своє минуле, мені важко пояснити, чому я не використовував свій успіх у жінок на повну котушку. Звичайно, ж ченцем я не жив, але Але мої зв'язки з жінками були нечисленними, нецікавими, можна сказати, безликими та сірими. Серйозних стосунків не було. Два роки пролетіли у напруженій роботі. І до кінця дня я часом так втомлювався, що ледь міг добрести до ліжка. Тут вже не до жінок, коли рано вранці потрібно поспішати на знімальний майданчик. Іноді цілими тижнями у мене не виникало бажання. Після одруження ж усе змінилося. Хоча кохання між нами так і не виникло, шлюб наш не лишався у межах фіктивного. Лорна була спокуслива тією мірою, якою і вродлива. Спочатку все було чудово, мене це цілком влаштовувало. Ми не відчували одне перед одним жодних моральних зобов'язань. Були абсолютно вільними. Кохання ж не було. Ну, відповідно, не було і ревнощів. Зі свого боку, і я ніколи не користувався цією свободою. Мені цілком вистачало лорни. А ось мене їй було явно недостатньо. Незабаром я помітив, що у неї є інтрижка. А ще я зрозумів, що цей зв'язок також входить в 10% коли дізнався, хто її коханець. Виховувати дружину не було підстав, але шлюб від тієї миті відразу втратив для мене весь свій смак. Вона це відчула. І поступово почала віддалятися. Нарешті одного разу, вже закінчивши зніматися у фільмі, вона з'їздила у Ріно, аби таємно розлучитися зі мною. До речі, це не вартувало мені жодного цента. Вона була багатшою за мене. Я впевнений, якби мені довелося заплатити за розлучення або ж виплачувати аліменти, то 10% цих моїх витрат. Мені було б повернуто. Життя тривало, мені запропонували контракт на наступну роль. Оплата була астрономічною. І ось саме тут я все і зрозумів. Більшість людей не вельми розбирається у фінансових тонкощах, і я сам теж доволі довго не замислювався про них. А тут довелося якщо оподатковувана частина доходу, Перевищує 200 тисяч доларів і платник податків неодружений, 91% із того, що перевищує 200 тисяч, забирається. Платнику податків лишається тільки 9%, і з них іще потрібно заплатити місцеві податки. А я Я повинен був віддати іще 10% загального доходу, які йдуть готівкою. Тобто не списується. Отже, я починав втрачати гроші, щойно мій дохід переходив за 200 тисяч. Якби я дійшов до півмільйона, то всі мої заощадження пішли б на 10-відсотковий податок. Отже, зіркою мені не бути. Хоча вбити розко я вирішив не через це. Покласти край нашому договору було давно вже час. Взагалі-то грошей мені не так і хотілося, Всесвітньої слави уже теж. У всякому разі, можна було грати в одному фільмі на рік. Багато хто із зірок так і робили. Звісно, радощів такий розклад приніс би мало, та й Рамспей був би не в захваті. Але, хм, що ж ви накажете робити? Не платити ж йому. Свої гроші за свою ж роботу. До фатального ж кроку мене підштовхнуло те, що я закохався. Кохання нахлинуло раптово й охопило мене повністю. Я змінився. Це було перше у моєму житті справжнє кохання, і я був переконаний, що останнє. Слава Богу, вона не була актрисою і ніколи ні про що таке не мріяла. Її звали Бесі Еванс. Вона була проста друкарка, і вона закохалася у мене так само сильно, як і я у неї, і теж з першого погляду. Звичайно, у вульгарного зв'язку із Бесі я не хотів. Я мріяв одружитися із нею, жити чесно і спокійно. Тому розко потрібно було прибрати. Поки Роско був живий, я не міг одружитися, та й не хотів. Якщо він отримає десять відсотків із цього шлюбу, то я все одно його вб'ю. Тож краще вбити заздалегідь. Пояснити бесі, чому ми не можемо одружитися негайно було важко. Я просто попросив її вірити мені. І вона повірила. Моя бідна дівчинка, як же вона мені вірила. Я ретельно продумав план знищення Роско. Я так хотів звільнитися від нього. Бесі я поселив у маленькій квартирці у Кербанку під іншим ім'ям. Я ходив до неї так рідко, як тільки дозволяв жар нашого кохання. Коли йшов до неї, я вживав усіх запобіжних заходів, аби мене не вистежили. Не хочу описувати усі приготування до вбивства Роско. Я роздобув револьвер, який буде виявлено на місці вбивства, але на мене він не вкаже в жодному разі. Я підібрав ключ від його квартири. Я загримувався настільки хитро, що мене ніхто б ніколи не впізнав. Стискаючи револьвер, близько третьої ранку я відчинив двері у його квартиру. Майже безшумно я пробрався через вітальню і рвонув двері у спальню. У тьмяному світлі пройдешнього ранку, яке сочилося із вікон, я побачив, як він сів у ліжку. А тоді я вистрілив шість разів. Після пострілів настала абсолютна тиша. Я вже йшов назад, коли. Почув раптом скрипіння вікна, яке обережно зачинялося. Це лунало із кухні. Я пригадав, що кухонне вікно у розко виходить на пожежну драбину. Наступної миті я завмер від жахливої думки. Тремтячою рукою я простягнувся до вимикача і у спальні спалахнуло світло. Моя жахлива здогадка підтвердилася. У ліжку був не розко. Там була бесі. Моя бесі. Це вона піднялася назустріч мені. Десять відсотків Роско брав з усього, з доходів, зі шлюбу, і я помер уже там. Я помер у тій клятій спальні. Жити мені було ні для чого. Якби у револьвері лишалася бода іще одна куля, я пустив би її в себе. Я машинально зателефонував у поліцію, аби правосуддя виконало за мене цю роботу, відправивши в газову камеру. На запитання поліції я відмовився відповідати. Щоб не давати адвокату можливості вчепитися у мою неосудність. Коли він до мене з'явився, я наплів йому всіляких нісенітниць він назбирав для захисту деякий матеріал. Але на процесі ініціативу захопив прокурор. На його перехресному допиті, я дозволив йому методично відірвати від себе шматок за шматком. Мені був потрібен. Тільки смертний вирок. Роско немов провалився. Ніхто не знав, де він. Його намагалися знайти, аби допитати, адже злочин стався в його квартирі. Однак особливо вони не старалися. Все і так було ясно. І ось тепер я очікую виконання вироку. Але наш із Роско договір так і лишився остаточним і непорушним. Його ніхто не розривав. Тому, тому я вже багато ночей не можу заснути, розмірковуючи, а що ж таке, десять відсотків від смерті. Я що залишуся живим на десять відсотків? Із десятьма відсотками свідомості, скільки часу це буде тривати? Вічно, а може, може, я буду повертатися до життя на один із десяти днів чи на один із десяти років, у що я тоді буду втілений? Якщо Роско є тим, ким я його вважаю, то скажіть мені. Що він буде робити із 10% моєї душі? Фредерик Браун? 10%. Читав Руслан Алексіюк? Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться на канал. Сподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, Bemia Coffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!